Отже, дорогі друзі, ми дякуємо вам, що ви прийшли відвідати виставку без сумніву феноменальної людини, історичної постаті, пластуна, дуже талановитого фотографа, бійця батальйону «Айдар», який 19-го року загинув, героїчно загинув, дозволяючи, вивозячи поранених десантників з горизвісного 32-го блокпосту. І я пропоную цю виставку відкрити молитвою. Отче наш. Отче наш, Отче наш, Отче наш, Ти, котрий єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє, Отче наш, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Отче наш, хліб щоденний прощаємо довжникам нашим. Отче наш, Отче наш, Отче наш, і не веди нас у спокусу, але й збави нас від лукавого, Більшість присутніх, я думаю, дуже добре знали Віктора особисто, і можна про нього дуже багато говорити, але сьогодні я би більше хотів приділити увагу його фотографії. І ці виставки, що зараз відбуваються, вони відбуваються по всьому світу. Одна виставка їздить по Україні, інша виставка зараз починає свій тур по Сполучених Штатах Америки. Ще інша по Європі, вже відбулися виставки у Львові, в Франківську, в Мюнхені, в Варшаві, в Чикаго. В планах дуже багато ще виставки. Метою цих виставок є, перше, це показати феноменальну особистість Віктора. Показати, тобто тут фактично відображені останній рік його життя. Починаючи від Майдану і фактично закінчуючи останню його фотографію тої фатальної машини, через яку Віктор фактично загинув. Інша ціль стоїть, зокрема, це вже за кордоном, показати, що відбувається в Україні. Через те, що і спілкуючись з Віктором десь, він дуже хотів змін в країні, і він розумів, що для цього треба працювати, працювати, ще раз працювати. І фактично саме так він хотів показати, він популяризував ці події, що Україна бореться. І фактично сьогодні Віктора з нами нема, але він далі працює. Він далі працює на благо України. Ну і остання така дуже благородна ціль. Віктор залишив дружину, маленьку донечку, і ми, його друзі, поставили собі за святий обов'язок, щоб дитина жила достатньо, щоб вона була забезпечена, щоб те, як Віктор хотів, щоб вона жила, бо Віктор шаленою любив будь-яку секунду, він зарвався, хоча його дуже багато не було поруч. Через те, що він розумів, що
потрібно працювати для України. Він віддавав все життя для України. Тому ми збираємо також кошти. Тут є скринька, то майте на увазі. Зараз хочу запросити заступника міського голови, пана Олександра Смика, до слова прошу. Власне, Богом все чесно. Є час народжуватися, є час помирати. Є, напевно, той проміжок життя, коли людина думає, власне, що вона вічна. Немає жодного з нас тут присутніх, який би думав про те, що, не дай Боже, там завтра чи післязавтра, до тебе постукає смерть. І коли я дивлюся на цю виставку, яка сьогодні після Франківська до нас вже так приїхала після Франківська, і дивлюсь на вас, на ту кількість людей, які просто, на відміну від багатьох заходів, які відбуваються в місті, прийшли сюди, то думаю тільки про одне, що кожен, напевно, думає так, як і я. Віктор один із нас. І, напевно, ця виставка тим дорожча, що один із нас заставляє нас вже після своєї смерті задуматися, а чи ми готові повторити той шлях Віктора? А чи ми готові повторити шлях друзів, які дбають сьогодні, і кожен з нас, напевно, не буде байдужим, підійшовши до цієї скринки, тому що ми дбаємо сьогодні про людину. Я не хотів би, щоб ми говорили великі патріотичні гасла. Тому що кожен з нас готовий, напевно, на свій тихий вчинок, коли це потребує сім'я або потребує батьківщина. І чесно, я дуже гордий за вас, що ви сьогодні в залі Українського дому, що ви сьогодні своєю увагою підтримуєте пам'ять про нього. Що ви своєю небайдужістю, напевно, будете спонукати і інших, щоб ми зрозуміли, що у нас дійсно залишилась одна держава, це наша земля. Власне, відступати нам нікуди. Рано чи пізно приходить той час, коли ми повинні самі визначатися, як ми жили і як ми будемо жити далі. Ось і все, що я хотів би сказати перед вами. Також хотів би зараз запросити до слова молодшого брата Віктора, маленького Ставчика. Він маленький хлопчик, але водночас вже дуже дорослий. Коротко про виставку. Зараз ми запрошуємо вас перегляд.
переглянути короткометражний фільм про Віктора. Тут буде зображатися, але ще секунду буквально, щоб ви розуміли, як виставку дивитися. То тут зображено коротко про Віктора, тобто тут є останні його публікації в Фейсбуці, цитати, тут коротко є про нього. І виставку треба дивитися з цього боку, вона йде хронологічно, по колу, починаючи від Майдану, і фактично там є фотографія його, в принципі, його останнє фото, яке потім витягнули з фотоапарату, який привезли.